перші весінні теплі дні, ну що ж, треба вирушити до лісу. Давайте сьогодні з вами разом подивимося, які можуть бути перші весінні гриби. І помилуємося цією природою, яка розквітає навесні. Перший гриб на сьогодні – це в нас зірковик, вже, звичайно, старий, ось ще старіший. Цей гриб, він розмножується спорами, які потім ось так вилітають з ось цієї, так сказати, голови. Дуже гарно цей гриб виглядає молодим, як справді зірочка така з серцевинкою. Ну, от коли старенький, то вже трішечки інакше. Ось ці частини гриба були закриті і робили ось таку зірочку. Ну, от тепер гриб довмирає, а на цьому ж самому місці кожен рік буде з'являтися такий самий новий. Дуже класна місцина, ростуть тут ясені, ось там. І такі червоноплідні кущі, тобто глід, шипшина, саме в таких місцевостях повинні бути зморшки. Один з видів зморшків, наприклад, зморшок їстивний, побачимо. Чекаю, не дочекаюся. Вже весна, тому чекаю, не дочекаюся, коли почнуться нарешті вже і зморшки. Ще ось так зовсім випадково можна знайти останні тубарії. Це в нас тубарія зимова, ось такий гарний грибочок, червоненький, можна так сказати, для мене червоненький, ще з дереворуйнуючих грибів, бачите, ось він на ось такому залишку деревини. В нього є особливість і ніжка, і пластинки, і колір шапинки, доки не висохне, однакового кольору. Ще особливість в місці приростання до деревини утворюється ось така біла пухнаста частинка. Бачите, ось тут. Іноді вона більша, іноді менша, але ось такий білий, як пушок, видно. Ось такий грибочок, тубарія, це в нас, скоріш за все, тубарія зимова. Гриб був би їстивним, трішечки гіркий, і його не допоручують збирати для їжі, тому що іноді схожий на галерину облямовану до тих пір, поки вона ще є. Зараз ми її, напевно, вже не зустрінемо. Але декому він схожий, цей гриб, на фламуліну, оксамитоніжку, і його буває плутають і збирають. Але нічого страшного в цьому немає. Подивіться, який гарний. Ще цей гриб був мною знайдений в інших містах. Можете подивитися, як він виглядає, якщо його я знайду десь в іншому місті. Майже те саме, але трішечки інакше.
хто б міг подумати, яку мертволу я знайду зараз тут. Ось це в нас була парасолька, гриб, зонтик. Ось ще колечко залишилося. Ух! Ось така краса тут могла б рости. Але ось тут ще в нас ростуть грибочки вже весінні. На ось такій шишці. І ось він. Стробілюрус їстивний. Ось такий цікавий грибочок. Перший з весінніх грибів, можна сказати, їстивний. Можна його смажити, варити з ним супи. Зовсім от. Які вам прийдуть ідеї, такі можете з цим грибом і використати. Є в нього, звичайно, двійники, є неїстивні. Є на шишках сосни, дуже схожі види, але один з них буде просто гіркий, а один такий самий на смак і візуально буде схожий на стробілюрус їстивний. Дивіться, на них вже напали якісь жучки, воно там чорні всередині. Ці брати я не буду, але якби знайшла класні і багато, то, звичайно, б нарізала. Збираю ножицями. Ось знову стробілюрус звичайний, подивіться, які кольори можуть бути світлі. Ну і цей. Здається, що він не росте з шишки, але повірте мені, якщо так тягнути і тягнути, то ось так приростає цей гриб до шишки. Ніжка тверда, її не беру. А ось сам грибочок, якщо без жучків, без павучків, прикольний, класний, їстивний. Звичайно, таких малючків назбирати багато, це треба ще мати таку, знаєте, витримку. Але якщо назбирати багато, то на смак вони класні і воно того майже варте. Наразі двійничка отруйного, ну або просто неїстивного, схожою на стробілюрус звичайний я тут не бачу, але як тільки побачу, обов'язково в наступних відео покажу. Ще один достатньо пізній такий післязимній гриб. Не можу сказати, що він весінній, але ось так весною ще можна його зустріти. Ми кажемо на це глива помаранчева, філотопсис помаранчевий. Це дуже цікавий грибочок. Він не їстивний, бо не смачний, гіркий, і в нього є специфічний такий запах.
Мені він смердить бензином. Деяким людям взагалі нічим, комусь цей запах дуже грибний, до речі, як під колір мого волосся. А мені бензином таким, знаєте, вихлопними газами, ну, дуже неприємний запах, і він, до речі, після приготування нікуди не зникає. Я його пробувала. Маленька, червоненька саркосифа. Ну, вже також пішла. Мені здається, вона вже в цьому сезоні і не закінчувалася. Тобто цей сезон саркосиф, він почався ще з минулого року. І найголовніше і найцікавіше в саркосифі, що вона після відварювання не втрачає свій цей червоний колір. Ось такий короткий огляд весняних грибів, перших весняних грибів я провела, показала все наглядно. Сподіваюся, що вам сподобалося і ви підписалися, поставили лайк. А обов'язково в коментарях пишіть, які з цих грибів ви знали, які вже збирали, які вам подобаються на смак, які не подобаються, і які б ви хотіли побачити детальніше. Всім дякую!